Більш розлого про ситуацію на фронті та збройні перспективи України поговоримо зараз з нашим гостем у студії. Це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що прийшли. Вітаю, дякую за запрошення. Отже, лінія фронту у нас простяглася на приблизно 2000 кілометрів і на більшій частині тривають жорсткі бої. Як така тривалість впливає на наші, ну, взагалі, можливості з утримання лінії фронту та просування вперед? Ну, звичайно ж, про просування вперед наразі не йдеться. Ми всі бачимо, яка ситуація складається в першу чергу із постачанням західної допомоги, із нашими союзниками. Тому наразі ми утримуємо позиції. Однак на деяких ділянках фронту, як, наприклад, в районі Авдіївки, як, наприклад, на Лиманському напрямку, вдається переходити, ну, вдається, простіше кажучи, контратакувати противника. Однак і британська розвідка стверджує, що дійсно росіяни активізувалися протягом цього минулого тижня особливо. І це також відчутно і також по рівню втрат, коли і збільшення втрат ворога складає і 200, і 300%. І, до речі, і сьогодні також, якщо ми подивимося на самі втрати ворога, то це неймовірна кількість, понад 20 танків, півсотні одиниць артилерії і близько 60 бойових броньованих машин. Це і майже 1000 власне особового складу. Вже другу добу там була десь 600 з надлишком, а тепер 970. 970, так, чи 980 так. Осіб. Угу. Тобто це неймовірні втрати, і отже можна сказати, що наші сили оборони виконують своє головне завдання, а саме знищують особовий склад і, власне, техніку противника. На ваше спостереження, які зараз ділянки фронту найгарячіші і які основні виклики перед Збройними силами там, на цих ділянках? Тут можна говорити про загальний східний напрямок. От, власне, від Куп'янська і аж до Вугледару скрізь росіяни намагаються активізуватися повністю, щоб тиснути. І чому так відбувається? Тому що в них є наразі значна перевага, тобто в 5 разів перевага в артилерії, в кількості снарядів, які можуть вони використовувати на добу. І плюс авіація. Тобто авіація – це саме той інструмент, яким росіяни просто руйнують наші захисну смугу, наші укріплення. Ну, отже, якими б не були героїчними наші бійці, але все ж таки без західної авіації, без західних ракет, без західних бомб, ми об'єктивно не можемо постійно триматися от в статичному вигляді. Тому, власне кажучи, наші сили оборони застосовують маневрену оборону, так звану динамічну оборону, коли на одних ділянках фронту вони контратакують, відсувають ворога, і деякі позиції можуть переходити одна від сторони до сторони по кілька разів навіть протягом доби. Динамічна оборона, поясніть, будь ласка, це коли наші обороняються, але за можливості ще й просуваються вперед, так? Саме так. І це, до речі, ми також побачили протягом минулої доби якраз на Роботинському напрямку, коли була зайнята, здавалося б, невелика така посадка, там дві посадки, лісопосадки були, але все ж таки наші захисники пішли вперед і фактично наблизилися до ворожих укріплень. Тобто вони зайняли, вибили росіян з цієї позиції. І ось ми дуже часто чули протягом останніх 2 місяців, що, мовляв, це вже кінець, що Роботинський цей виступ росіяни зріжуть, але, як виявилось, вони не лише не зрізали, але і ще і були відсунуті навіть назад. І те саме стосується, для прикладу, Кринок. Тобто це село, невеличке село на 4 вулиці, яке вже повністю там немає жодної вцілілої будівлі. І при цьому всьому росіяни не можуть організувати свої, здавалося б, великі такі значні сили. Там сконцентровано понад 70 тисяч особового складу в тому районі, і при цьому вони досі не можуть скинути власне наших захисників. А чому? Адже наші займають відносно невеличкий плацдарм, і позаду них просто Дніпро, тобто немає куди нормально відступати в разі необхідності. Чому така ситуація? Інститут вивчення війни, наскільки я пам'ятаю, писав щось про неможливість росіян організувати правильно чи то логістику, чи то якось під'їзні якісь шляхи, якось так.
Я не буду перевирати. Абсолютно так. І це комбінація кількох факторів. По-перше, грамотно побудована ось, власне, така класична десантна операція. І коли, власне, перекидається вже не лише особовий склад, але і також і деякі види техніки перекидаються. І під прикриттям артилерії з правого берега Дніпра, а от саме цей вищий берег і більш далекобійна артилерія, вона забезпечує контроль, ну, власне кажучи, над ось цим плацдармом. І росіяни не можуть підвести значні сили, тому що щойно вони починають накопичуватися для будь-якого наступу, одразу завдає ураження наша артилерія. І, власне кажучи, подивімося на географію. Тобто ось це є південь, де менш розвинуті залізничне сполучення, де ми тримаємо ну, і автошляхи, і де росіянам банально треба більше часу і більше ресурсу для того, щоб перекидати зі сходу, тобто все, чи з Криму, чи від Маріупольського напрямку, перекидати більше техніки потрібно ось в цей дальній куток, в такий найбільш західний, скажімо так, частину окупованих територій. І от протягом всього руху цієї колони нам вдається наносити ураження. Росіяни це розуміють, кидають все більше і більше таких, здавалося б, ну, елітних десантних частин. Як вони раділи, коли кілька місяців тому на цей напрямок призначили командувача Теплінського їхнього, а зараз вони його називають м'ясником, який похоронив вже не один елітний десантний підрозділ. Ну, от, власне кажучи, тут справа не в Теплінському, а справа в грамотній проведеній операції. А наскільки, ну, це такі собі джерела, які не прийнято цитувати в ефірі, але от я скажу, ну, будь-хто зараз з українців читає той самий там Твіттер, колишній Твіттер, так, телеграм-канали певні. І дуже часто, наприклад, від бійців, які воюють в гарячих точках, зокрема, наприклад, в Авдіївці, можна отримати такі, як повідомлення, бачити повідомлення, щось типу того, що часто росіяни надсилають на ці м'ясні штурми, останнім особливо часом, ну, от просто людей, осіб, я би сказав, не хочу їх людьми називати, вибачте, осіб без техніки. Просто, от я бачив повідомлення, в якому йшлося, що вони просто йдуть, йдуть, йдуть і гинуть там. В зв'язку з цим хочу таке запитати. От як ви оцінюєте, взагалі, які зміни спостерігаються у поведінці і оснащенні російських військових останнім часом? Чи дійсно деградує російська армія? Чи можна так говорити? Чи це надто оптимістична оцінка? Поки що це оптимістична оцінка. Тобто нам треба подивитися на статистику і дійсно половину, приблизно, десь половину, десь третину, власне, їхньої техніки ми вже винищили. Тобто ми знищили однозначно їхню найкращу техніку. Ну так, є спроможності. Наприклад, ті ж таки Т-90, танки «Прорив», вони можуть виготовляти, тобто вони можуть близько там 20 одиниць виготовляти на місяць, але погляньмо на статистику. Темпи знищення вищі, ніж саме так, виробництво. Саме так, тобто знищення однозначно вище, ніж виробництво, і плюс наше знищення вище, ніж процес їхньої розконсервації. Тобто в них на складах знаходиться ще приблизно така сама кількість техніки, і отже їм ця техніка потребує процесу розконсервації, тобто заміни там деталей, і тільки потім вона може бути поставлена в стрій, де знову ж таки знищується. І от на сьогодні ось ця динаміка знищення техніки, вона перевищує, ну, власне кажучи, динаміки, по-перше, відновлення, а по-друге, виготовлення нової. І от саме тому росіянам так критично потрібно якесь перемир'я. Їм дуже потрібно накопичитися. І вони по всім своїм дипломатичним, в тому числі, каналам передають, що треба натиснути на Україну, що, мовляв, вони готові до перемир'я якогось. Ну, звичайно, що росіяни ні до чого не готові. Їм потрібно накопичити якесь ударне бронетанкове з'єднання, їм потрібно додатково відмобілізуватися, і тільки тоді вони будуть в змозі провести, ну, хоч наскільки масштабну операцію. Тому що, власне кажучи, от Авдіївська операція, і вже кілька, 7 жовтня тривають штурми. Тобто вони мали, за своїми планами, вони мали до листопаду, ну, максимум до 14 грудня взяти вже це місто. Але якщо ми от за одну ніч здатні знищувати інколи понад 100 одиниць техніки, от які вони накопичили на цьому напрямку,
40 тисяч особового складу саме на Авдіївському напрямку. І цим... За рахунок чого? Це майстерність наших військових, це західна техніка, це все разом. Які фактори? Чинники? Абсолютно. Грамотно, по-перше, грамотно побудована лінія оборони, коли навіть під важкими фабами, тобто ось цими фугасними авіабомбами, вдається втримати цю лінію оборони, плюс застосування також всіх новітніх технологій, в тому числі дронів. Тобто навіть боєць, знаходячись в укритті, він може завдавати ураження тій техніці, яка наближається до його позицій. І от ось ця комбінація, ну, як бачимо, такої грамотно відбудованої оборони, плюс ось застосування техніки, плюс, звичайно ж, там і артилерія від тилу. Ось це все і дає той результат, ну, який став шоком дійсно для росіян. І за весь минулий рік їм не вдалося провести жодної успішної наступальної операції. Їм не вдалося, власне, захопити жодного нашого більш-менш великого міста. Протягом 2 років, а я нагадаю, що рівно місяць залишається до 2-х роковин початку повномасштабної війни, а місяць і один день, так? Протягом 2 років ми часто чули, що українські військові змушують навіть НАТО переписувати підручники. Наскільки наші люди користуються західною зброєю, ну, я би сказав, наскільки віртуозно? Тут треба сказати, що ми єдина взагалі країна, яка не лише використовує цю зброю, але і здатна комбінувати складних усі... складних бойових умовах. Абсолютно, абсолютно. Так. От сама програма «Франкенсам», коли застосовуються і радянські, ну, тобто наші системи ППО в комбінації із західними, ну, це щось дуже нове і абсолютно нечуване для наших західних партнерів. Знаєте, навіть існує така дуже екзотична версія. Я одразу скажу, що... Знаєте, от за що купив, за то продаю. Але існує екзотична версія про те, що, можливо, навіть Франкенсам якимось чином долучився до збиття А-50. Можливо, я зараз говорю дурість, але як мені поясняла людина, якій належить ця версія, що, можливо, росіяни побачили на радарах радянську установку, але з неї вилетіла просто не радянська ракета. Ну, це дуже екзотична така думка, я не прошу вас коментувати. Ні, вона абсолютно має право на життя, але тут, звичайно ж, ми можемо коментувати лише офіційні заяви наших повітряних сил. Це романтика. В ефірі вона теж має право на існування іноді. Ну, зараз ми поговоримо, буквально вже через сюжет, ми поговоримо про західну допомогу, яка надважлива для нас в цій ситуації. Ну, а тим часом американська виборча кампанія набирає оберти і втрачає кандидатів. Рон ДеСантіс, республіканський кандидат від Флориди, зняв свою кандидатуру на користь Дональда Трампа. Він став уже 2-м республіканцем, який відмовився від перегонів на користь скандального екс-президента. Першим майже одразу це зробив Вівек Рамасвамі, який, до речі, виступав проти допомоги Україні. Ну, і загалом займав антиукраїнську позицію, говорив, що в разі його перемоги США начебто віддадуть Росії частину України. Ну, а президента Зеленського взагалі називав нацистом. Щодо кандидата від республіканців Нікі Гейлі, то вона виявила характер. Ну, вона заявила, що не стане відмовлятися від змагань за головну посаду, обов'язково переможе. Але головне, якими на тлі запекної політичної боротьби є перспективи надання Сполученими Штатами допомоги Україні? Це головне. Про це розкаже Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у США. Стратегічний координатор американського Радбезу Джон Кірбі і дійсно сказав слова, які зараз у заголовках ЗМІ. Найближчі кілька місяців матимуть критичне значення для України. Я був на цьому брифінгу, тому можу пояснити, а що саме адмірал має на увазі. Базуючись на даних, які має американська адміністрація, він прогнозує, що зимова негода не стане причиною для зменшення інтенсивності бойових дій та обстрілів, що вони триватимуть. Ну і, відповідно, українському командуванню складно віддавати накази щодо відповіді та планувати операції, бо є потреба заощаджувати боєприпаси, і ні у кого немає ясності, а коли надійде черговий пакет допомоги зі Штатів. Тому ось ці критичні кілька місяців, за словами Кірбі, це якраз час на фронті в паузі між поставками американської допомоги. Час, який треба протриматися. І ось як він про це каже. Пряма мова.
Доводиться ухвалювати дуже складні рішення щодо того, яку зброю використовувати, які боєприпаси взяти, які ракети запустити. Бо вони не знають, коли прийде наступна поставка зі Штатів. І це погана ситуація, у яку ми ставимо українських військових. У той час, як російські, коли є такі ж питання, зв'язуються з КНДР, щоб отримати балістичні ракети чи дрони з Ірану. Вихід тут тільки один – прискорити затвердження пакету допомоги, але умовою для цього у Нижній палаті називають надання їм плану щодо того, коли і як має закінчитися війна. І цей документ формально не сформований. Але Кербі каже, принципові моменти і без того відомі. Ну ось послухайте. Це достатньо прозоро і чітко. Ми хочемо, щоб Україна перемогла у цій війні. Як сказав президент, ми хочемо, щоб Україна була цілісною, процвітаючою та суверенною. Ми хочемо, щоб кордони України, ті, що визнані світом, були визнані всіма, включно із Путіним. І ми хочемо бути в змозі продовжувати надавати Україні підтримку, якої вона потребує, щоб країна могла досягти всіх цих цілей. Ще з важливого, додатковим аргументом для конгресменів, що треба прискоритися, є ситуація, коли, як каже Кірбі, роль США критично важлива у підтримці України не тільки щодо поставок озброєння, але й щодо координації зусиль з іншими країнами. І Білий Дім стурбований, що певні держави-партнери теж можуть пригальмувати з допомогою, якщо бачитимуть, що від цієї допомоги відмовляються Штати. Поки рішення немає, Вашингтон працює над пошуком альтернативи. І вона, зокрема, у використанні заморожених російських коштів. Заступник речника Держдепартаменту сьогодні підтвердив, що у Вашингтоні продовжують працювати над конфіскацією російських державних активів. І це відбувається в координації з партнерами по G7. Але поки немає готового рішення, і у Держдепі пояснюють, що відбувається це через відмінності у законодавстві цих країн. Суперечка поки щодо того, передавати Україні самі кошти, а до цього більш схильні у Сполучених Штатах, чи відсотки від їхнього зберігання, це пропонують європейці. Але у будь-якому разі дискусія триває, це вже щось, і ці гроші могли би допомогти не тільки для військових поставок, але й частково перекрити бюджетний дефіцит. Свіжа Wall Street Journal прогнозує зараз, що цього року Київ очікує на дефіцит бюджету приблизно у 40 мільярдів доларів, 30 з яких Україна планувала покрити за рахунок фінансування з боку США та ЄС. І ані Вашингтону, ані Брюсселю поки не вдається погодити ці пакети допомоги. Тоді як Києву вже зараз потрібні кошти для подальшої роботи уряду, виплат зарплат, пенсій, субсидій. Ну і щодо цього якраз зв'язувались українські та американські мінфіни. І у повідомленні фінансового відомства США йдеться, що обговорювали бюджетну підтримку Америки майже на 12 мільярдів доларів, яку, процитую, Вашингтон розраховує надати Києву в повному обсязі в рамках запиту Конгресу на додаткове фінансування у сфері безпеки. І ще до цього додатково будуть гроші МВФ – більше 15,5 мільярдів. Ну, дивіться, 12 плюс 15 – сумарно це майже 30, які потрібні Україні на рік. Але все в чергове залежить від Конгресу. І у Білому домі дають зрозуміти, що саме на цьому тижні очікують зрушень, щонайменше у Сенаті. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини». І знову повертаємося в студію, де наш гість сьогодні, нагадається, Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співробітництва. Пане Сергію, отже, переходимо до теми допомоги. Американські чиновники оцінюють, що позиційні бої в Україні можуть тривати аж до 26-го року, і це вказує на необхідність тривалої підтримки України. Але чи побачимо ми підтримку від партнерів взагалі? Від американських, зокрема. Однозначно, цю підтримку ми побачимо. Але питання в тому, що якою буде і коли. Найголовніше – це вчасність для такої саме допомоги. Тому що в той час, як в Вашингтоні відбуваються політичні процеси, там йде повним ходом виборча кампанія, і інакше, аніж, власне кажучи, оцими внутріполітичними, так би мовити, протистояннями, нічим не можна пояснити затримку з виділенням для нас додатково
додаткової допомоги. Але ну, ми ж в цей момент, звичайно ж, воюємо. І от коли, знаєте, нам говорять про якусь не дуже відповідальну політику в Україні, ну, я завжди раджу подивитися на виборчі перегони в Сполучених Штатах, там, де вони можуть ну, буквально свій геополітичний інтерес, свій геополітичний статус поставити ну, як розмінну монету у внутріполітичних іграх. Це не просто геополітичний інтерес, це те, до чого вони готувалися 80 років. Ну, насправді, вони мали це на увазі, коли вони створювали НАТО, так? Коли вони там, коли була ця гонка, перегони озброєнь, так? Оці всі 80 років зараз можуть просто, ну, нічим закінчитися, чи не можуть? Чи все ж таки в Штатах розуміють цю єдність? Абсолютно, абсолютно. На сьогодні Україна єдина країна, яка виконує головну функцію НАТО, заради якої ось це НАТО і було створено. Пряма загроза, безпосередньо, пряма загроза демократії. Демократії, про яку так довго нам говорили і вчили нас, американці, і всі західні наші партнери і друзі, безумовно. Вони приїздили цілими групами і читали нам, значить, про демократичні принципи, якісь там семінари і так далі. Більше і того, тут Україна. І про цінності, які мають бути вищими, аніж, ну, як мінімум, гроші або політичні інтереси. Або політичні інтереси. Але що ми бачимо в Штатах? Ми розуміємо, що у США є виборці, там абсолютно демократичні вибори. І те, що скажуть виборці, те і буде, да, на виборчих ділянках, дільницях. Але... Чи на вашу думку, от ви бачите ситуацію, чи пояснюють американським платникам податків, так, на яких так завжди до них відсил є, от американські платники податків, вони мають право і так далі, чи пояснюють їм американські ж їхні політики надважливість цієї війни, яка зараз триває, тому що моя комунікація з, ну, така побіжна, навіть не зі знайомими, а просто в соцмережах з американцями часто закінчується просто фразою з того боку океану, ну, це взагалі не наша війна, ми до того, це і взагалі невідомо, чи у вас там є війна. Так, ми бачимо, що є дуже поляризоване суспільство. Тобто і те, про що ми ще вчора казали, що, мовляв, цінності, американський народ і так далі, дійсно є різна Америка і треба це, на це зважати. Але все ж таки на сьогодні формально ми маємо двопартійну підтримку України. Тобто і ми бачили, як це ж недавно, всього кілька місяців тому, три провідні комітети, власне кажучи, Конгресу Сполучених Штатів, розвідка, оборона і закордонних справ, вони вийшли з різкою критикою, до речі, нинішньої адміністрації Байдена, і сказали, що ну справді цілі незрозумілі, тобто в цілях має бути перемога України, а не просто недопущення поразки. Допомога незрозуміла, тобто в плані допомоги має бути більше. І далі, що ми бачимо? Далі ці ж такі республіканці і демократи не можуть дійти згоди по питанню тих 61 мільярда. І причому згоди вони не можуть дійти в іншій зовсім області, в області, ну, в контексті. А вони ж не можуть дійти згоди щодо питання кордону, там, стіни на кордоні і так далі. Так. А що це таке, на вашу думку? Я розумію, що, можливо, політика не є абсолютно вашою сферою, але от у вас є припущення, це намагання якби замилити проблему, чи ну дійсно якась там, якби, як каже один, як би правильно назвати, ну такий собі політик з сусідньої однієї країни, корінний інтерес, так, американців? Треба розуміти, що ось це питання взагалі мігрантів, це ж питання виборів. Тобто від цього залежить в буквальному сенсі, переможуть демократи або республіканці. Угу. Тобто на сьогодні в Байдена і взагалі в демократів їхній ядерний електорат традиційно. Тобто це є колишні мігранти, їхні родини, тобто все те, що ми називаємо кольоровою Америкою. Угу. Традиційний електорат республіканців, це, звичайно ж, от, власне кажучи, ті білі, такі корінні американці. Угу. І от на сьогодні від цього питання, хто переможе, залежить, а кого ж підтримують. Тобто Байден не може просто-напросто дозволити будувати оцю стіну, бо це символічний жест, і це посил до його виборців, що, мовляв, він пішов на поступки, він не може захистити права, відстояти права своїх же виборців. Для республіканців, з іншого боку, важливо показати,
показати, що Америка сильна, ми продавили, ми змусили будувати цю стіну, ми обмежимо потік мігрантів, і, значить, ми, мовляв, захистимо свій власний ядерний електорат. От ось це суто внутріполітичне питання, яке навіть практичної користі немає. Тобто від цієї стіни, чи буде більше там колючого дроту, чи менше, насправді нічого не зміниться. Тобто це є питання виключно політичне, і, на жаль, ціла політика, зовнішня політика Сполучених Штатів, вона узалежнена так від їхніх внутрішніх політичних перегонів. Тому що якби не було виборів, насправді цього питання б навіть не стояло. Вибори – атрибут демократичного суспільства, демократичної держави абсолютно. І, добра новина про те, що полягає в тому, що рано чи пізно вони завершаться з якимось із результатів можливих. А як ви вважаєте, за того варіанту, що, наприклад, припустимо, що переміг Трамп, просто отак от профантазуємо, як ви оцінюєте, що буде з допомогою Україні? Я не думаю, що станеться щось критичне. Тобто я далекий від того, щоб змальовувати адміністрацію Трампа в якихось таких апокаліптичних барвах. І, до речі, ми бачили заяву друга України, Бориса Джонсона, який сам особисто знає Трампа, і він розуміє, що він в принципі так є. Заспокійлива заява. Так, це заспокійлива заява. Ми розуміємо, що політика Сполучених Штатів і адміністрації президента, вона все ж таки має певну тяглість. Ми розуміємо специфіку особи Трампа, тобто ми бачили і заяву нашого президента, він чудово розуміє роль лідера країни, і він також зробив... Він оптимістично доволі очікує. Так, дійсно оптимістичні очікування, тому що в Америці, взагалі в американському істеблішменті таки панує таке золоте правило – переможи, щоб я тебе підтримав. Тобто Америка по боці сильного. Це взагалі в американській ментальності, давайте саме так, прямо. Саме так. І ось Америка завжди на боці сильного. Україна сьогодні демонструє силу. От кожний збитий літак, кожна уражена ціль в Санкт-Петербурзі, Усть-Луга, тобто всі їхні, власне кажучи, оці червоні лінії, які Україна переходить і показує нікчемність і слабкість Путіна, це демонструє силу України. І тому я впевнений, що за будь-якого уряду в Сполучених Штатах вони будуть підтримувати Україну. Для нас важливо саме час, коли і в якому обсязі. Ось це питання критичне. Скажіть, будь ласка, справа в тім, що коли лише починалися оці передвиборчі перегони у Сполучених Штатах і дискусії, відповідно, у Конгресі стосовно допомоги Україні, в українських ЗМІ і у нас теж, і я про це говорив, зокрема, особисто, так, виникла ідея небезпідставна, що Європа, можливо, зможе якимось чином принаймні певний час компенсувати, можливо, десь провал там за океану допомоги. Що зараз з Європою? Тим паче на тлі того, що напередодні головнокомандувач норвезьких збройних сил, здається, закликав Європу готуватися до війни. Занепокоєння особисто моє, і я з вами ділився перед ефіром, так? Якщо зараз Європа, не скажу, що запанікує, але всерйоз сприйме слова, що треба готуватися до війни з Росією і почне до неї готуватися, яким чином це відб'ється на нашій допомозі? Грубо кажучи, якщо вони почнуть накопичувати свій там арсенал, чи дістанеться щось нам? Ось, власне кажучи, на це і спрямована вся стратегія Росії протягом 2024 року. Тобто вона буде завдавати ударів, влаштовувати провокації, влаштовувати інформаційно-психологічні операції в європейських країнах. Саме з однією метою – перебити ось ці ланцюжки постачання. Ми повинні дуже чітко розуміти, що зменшення допомоги для України – це російський сценарій. Підтримка ізоляціоністських рухів, що, мовляв, давайте ми подбаємо про себе, про свої кордони – це підтримка Росії. На сьогодні в Європі немає аналогічної армії українській з таким бойовим досвідом, як українська. По потужностям, можливо, іще польська. Все, кінець. Тобто, навіть попри те, що німецька армія, французька армія, здавалося б, вони такі потужні, але саме їхні суспільства не готові до сьогодні війни. Сьогодні ми розмовляли про те, в ефірі, о 8-й годині, якщо я не помиляюся, у нас був сюжет, одразу це дві наші кореспондентки, одна в Лондоні, одна в Німеччині. І ми говорили про те, вони говорили про те, що
нестача персоналу в британській і в німецькій армії. Не вистачає людей. Що з цим робити? Чи головне, що з'являється в нормального українця в цій ситуації? Питання, чи почув Захід і Штати, і Європа нашого президента, який сказав, дайте нам зброю. І не будете відправляти своїх людей, не доведеться відправляти ваших людей на війну. Чи почули його? Це все залежить від все ж таки західного істеблішменту, але тут варто сказати, що дійсно нашого президента, можливо, вперше взагалі в історії, серед усіх президентів, чують і прислухаються в усіх столицях провідних абсолютно. І тому ця стратегія, яку пропонує Україна, і в тому числі стратегія комунікативна, що дайте нам зброю, нам треба лише зброю. Ми не просимо вас воювати за себе, ми будемо виконувати цю роботу, але нам потрібен інструмент. Чи ж це не слова Черчилля і ще під час Другої світової війни? Тобто це однакова стратегія, і вона зрозуміла для західних політиків, і в тому числі і для німців, і для французів. І ми бачимо, що все більше ось цього, так би мовити, тягаря війни вони беруть на себе. Угу. Вони розуміють, що на Вашингтон вже не можна в повній мірі покладатися, так як вони звикли. І розуміють, що на сьогодні єдиним таким актором в цій війні дієвим є Україна. І тому справді варто витримати цю лінію. Тобто росіяни будуть проводити свої дезінформаційні кампанії, вони будуть задіювати своїх агентів впливу. Але дуже важливо витримати цю лінію, і це фактично означатиме єдність Європи. Витримається ця єдність, значить ми встоїмо проти росіян, а вони відповідно посипляться. Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваш час, за те, що ви прийшли до нас сьогодні, і ми з вами поговорили. Я, здається, говорив більше, ніж ви, але тим не менше, даруйте мені це. Тема важлива, і просто так промовчати, слухаючи вас, я просто не можу. Я дуже дякую вам. Я нагадаю, що гостем нашої студії був сьогодні Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Дуже вам дякую. Приходьте ще, будь ласка. Дякую. Все добре.